фільм, політичний фільм, який захищає не ту чи іншу партію, а мої погляди і мій закон 82-21, який представники підписали різних політичних сил, і Європейської солідарності разом зі мною, і Слуг народу, і За майбутнє, і Довіри, і Батьківщини, там і представники більшості політичних сил, окрім колишніх опезажистів. На жаль, закон 82-21 не виноситься в зал. Для того, щоб підштовхнути депутатів це зробити і прийняти цей закон, ми зробили фільм, який називається «Церква без Христа», який розповідає про те, чому цей закон необхідно прийняти. Ми побували в різних куточках України, від Заходу до Сходу і Центру. Ми розповідаємо про злочини Російської православної церкви в Україні. Ми сподіваємося, що ви зможете і захочете подивитися цей фільм. Він дуже цікавий, надзвичайно емоційний. Ми будемо його презентувати сьогодні в Франківському кінотеатрі «Люм'єр» о 15:30, а вже о 18:00 він буде на моєму YouTube-каналі. Так що закликаю заходити на мій YouTube-канал Микола Княжицький.